В Україні тріщатимуть 20-градусні морози. За словами синоптиків, 21 грудня європейська зима, яка тривала в Україні 2 тижні, закінчиться і почнеться зима справжня. Йдуть поки що найміцніші морози у цьому сезоні. На зміну помірному 0 градусів до України прийде різке зниження температури. Вночі стовпчики термометра опустяться до -19. У день в основному буде плюсова температура. Тобто, якщо ці прогнози збудуться, то на українців чекає теплий і безсніжний новий рік. Кардинальна зміна погоди очікується 25 грудня. В Україну вірветься відлига, очікується сніг, дощ та сильний вітер. Зазначимо, у Києві через значне похолодання відкрили 40 пунктів обігріву.